Знаходимося біля Дунаю, сакральної річки для українців, про яку я 54 роки свого життя співала в Подоляночці. Кожну весну і не тільки. Біжи до Дунаю, бери то, що з краю. От у нас з лівого боку Дунай, а з правого боку пам'ятник чоловікові, який називається Штефаник. І чому? Хочу вам трошки сказати про Штефаника. Насправді ця людина не має жодного стосунку до українського письменника Штефаника, як я, наприклад, спочатку подумала. А це відомий в Словаччині державний діяч, який багато зробив для того, щоб Словаччина була такою країною, якою вона є. І суть мого повідомлення в тому, що мені здається, багато людей в Україні взагалі не знають, хто це таке. Але разом з тим, особливо зараз, під час активного російського вторгнення, нам би хотілося, щоб Європа була до нас більш уважною, більше звертала увагу на наші проблеми, більше допомагала. Але тут варто чесно себе запитати, наскільки ми звертаємо увагу на проблеми своїх сусідів. І не тільки на проблеми, на здобутки, на якісь досягнення, на те, що важливо для наших сусідів, що не важливо, наскільки ми ними цікавимось. І це хороший шанс вийти знову ж таки за межі російсько-українського простору і піти подивитися, які є інші люди навколо нас, і можливо вони дають нам якісь інші сенси.